На колінах в Хмельницькому провели в останню путь військовослужбовця Юрія Курдебаху. Підтримати українських військовополонених, як у Хмельницькому відбулася мовчазна акція і як стати її учасником. Закуповують електрогенератори та буржуйки, як в обласному центрі готуються до опалювального сезону. Хмельничанин Юрій Курдебаха 1970 року народження загинув після важкого поранення на Східному фронті російсько-української війни 9 днів тому, 25 серпня. Біля його труни – старі батьки, вдова, діти і родичі. Слава герою, герою, який поклав голову. За наших дітей, за нас. Земля йому пухом. За його словами, Юрій пішов захищати Україну 4 роки тому. Каже, покійний не був військовим. Розумний, роботящий. Він працював на ринку, а потім вже 4 останні роки пішов захищати Україну. Господь бачили душу його, там де праведні спочивають. Сусідка загиблого бійця Неля розповідає, Юрія знала з дитинства, він був ровесником її сина, ходили разом до школи. Хороший, такий слухняний, роботящий дуже, бо хто у нас хати свої, да, то завжди робота якась. Всім, що треба, помогти, бо ми як сусіди постійно. Це одні другим допомагали. За її словами, у Юрія дружна і гарна сім'я. Дружина, 3 доньки, син та 4 внуків. Хай би ще потішився, якби не ця нечиста сила вчепилася до нашої країни. Хай би пожив і потішився внукам. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Під час артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Піски Донецької області 31 серпня загинув Андрій Миколюк. Чоловік з села Жемеленці Білогірської тергромади Шепетівського району. Як кажуть у селищній раді, дату та час прощання з військовослужбовцем повідомлять додатково. Станом на 2 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 48 тисяч 700 російських військових. Противник втратив 2009 танків та 4366 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1126 артилерійських систем, 289 реактивних систем залпового вогню та 153 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 234 літаки, 853 безпілотні літальні апарати, 205 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3247 одиниць, спеціальної техніки – 105 одиниць. За 191 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 198 крилатих ракет. На сьогоднішній день обмін таки не відбувся, і ми досі чекаємо наших воїнів, наших героїв вдома і просимо розголосу по всій Україні, по всьому світі, щоб люди пам'ятали, що наші воїни все ще не вдома, ми їх чекаємо. Світлана, мати українського військовополоненого, каже, з сином спілкувалася 18 травня. Після цього він не виходив на зв'язок. Від 18 травня, на жаль, ми нічого про нього не знаємо. Ми лише знаємо, що він знаходиться в полоні, живий, а далі ніякої інформації нема. Стосовно місця його перебування, чи він в Оленівці, чи він в ДНР, чи в ЛНР, чи на території Росії знаходиться, ми цього не знаємо. Світлана вийшла на Хмельницький майдан Незалежності на акцію «Поверніть героїв додому». На ній футболка з відповідним закликом і тематичний плакат у руках. Підтримати українських бранців і пришвидшити їх повернення додому прийшла на безстроковий захід волонтерка Ірина Ковалевська. Я просто небайдужа людина, патріот своєї країни, тому всі мають підтримувати цю акцію, і щоб був розголос.
Акція «Поверніть героїв додому» стартувала на Хмельниччині 19 серпня. Відтоді щоп'ятниці з 12 до 13 години об'єднує людей різного віку і професій. Серед її постійних учасників – хмельничанин Владислав Гребенюк. Одна година може конвертуватися в чиєсь життя, в чиєсь здоров'я, в нерви, вільні нерви родичів, людей, які чекають і люблять своїх героїв, які мають повернутися в Україну. І тому дуже би хотілося, щоб більше людей інвестували свою обідню перерву в таку важливу і нагальну справу. І таким самим чином підтримували людей, які підтримують нас тут, в цей момент, ціною свого життя. Ті, хто не мають можливості вийти на центральний майдан свого міста, каже Владислав Гребенюк, можуть долучитися до акції онлайн. Ми би просили всіх небайдужих, яких, можливо, по якихось причинах не вдалося доєднатися до п'ятничних акцій, підтримати це хоча б в інтернет-форматі і зробити будь-яку публікацію з конкретним меседжем і цими хештегами для того, щоб популяризувати цей рух. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована на 9 вересня. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанин Слава Дюк проживає у трьохкімнатній квартирі сам. Чоловік каже, взимку тут тепло. Біля батареї опалення чоловік наклеїв тепловідбивач. Фольга для отраження тепла по теорії. Просто зимой робити нічого, то взяв та клеїв. Далі рекламу возити. Просто зима пройшла нормально, топили нормально. Ну і деньги брали нормально. 22 було нормально, навіть стабільно. Кілька років тому Слава Дюк, каже, встановив пластикові вікна. Також чоловік має кондиціонер. Він в двох режимах працює. І тепло дає один режим, а другий охлаждає. Переїзд установки окон пластику, температура піднялась на 5-6 градусів. Місто до цьогорічного опалювального сезону готове, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачук. Зараз хлопці ще перевіряють готовність теплокамер. Десь, якщо ви бачите по місту, там чи там відкриті люки. Замінили вже 4 кілометри мереж. В межах підготовки до нового опалювального сезону, розповідає директор комунального підприємства «Хмельницьк Теплокомуненерго» Володимир Скалій. Зокрема, купили за власні кошти 2 генератори, аби підтримувати роботу котелень в разі проблем з електрикою. Підвищення надійності теплопостачання, якщо, не дай Бог, якісь аварійні ситуації, щоб ми могли оперативно на одну чи на іншу котельню перекинути ці генератори. Кошти там десь до 1 мільйона гривень в загальному. У нас сьогодні 71 котельня і 75 центральних теплових пунктів. Схожі генератори для теплокомуненерго закупить і місто, каже Василь Новачок. За його словами, їх буде 33. Загалом для потреб обласного центру планують придбати за кошти міського бюджету 133 генератори на суму 8 мільйонів гривень. Власне, не всім котельням потрібні генератори. У нас є 13 когенераційних установок. Це установки, які встановлені на найбільших котелень. І вони виробляють з газу електроенергію, також виробляють попутнє тепло. Василь Новачок каже, що у місті можливі перебої з теплом через повномасштабне вторгнення Росії. Ми розуміємо, що в країні війна, ми розуміємо, що можуть бути різні удари по інфраструктурі. Ми також чудово розуміємо, що альтернативи газу для опалення у Хмельницькому немає. Хмельничанин Слава Дюк каже, грітиметься обігрівачем, якщо виникнуть проблеми з централізованим опаленням. Під одеяло залізу. Ну що я зроблю, розумієте? От. Пічки знайду електричну. Звичайно, якщо не буде газу, тепло надати в повному обсязі можливості не буде. Ну, але також місто працює над тим, щоб обладнати мобільні пункти обігріву, намети з електрогенераторами, намети з теплогенераторами. Також дано доручення комунальним підприємствам підготувати певну кількість так званих буржуйок. Власну котельню на даху має об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку, розповідає голова правління Наталія Жаркова. За словами жінки, їхнє об'єднання має самостійно укласти договір з постачальником газу. І від цього залежить, чи буде в квартирах мешканців тепло і яка буде його вартість. Каже, в аналогічній ситуації перебувають і решта ОСББ з подібними котельнями. Наразі вже мають проблему з гарячою водою.
Всі змушені з першого числа призупинити котельню, так як всіх відправили на ПОН. ПОН – це постачальник останньої надії, де куб газу більше 100 гривень за газ. Тому розумієте, гаряча вода в нас буде десь 1500 гривень. За словами Василя Новачка, у місті також встановлюють твердопаливні котли, які під час проблем з газопостачанням мають забезпечувати теплом пологовий та дитячу лікарню. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Цивільні мікроавтобуси на військові авто. Як волонтери у Славуті допомагають військовим на передовій. У Хмельницькому взялися відновлювати історичні будівлі. Як це робитимуть? За допомогою 3D-проєкцій. Так сьогодні виглядає бус для військових медиків, який вчора, розповідає один із славутських волонтерів, був бусом цивільним. Сплатувався цей бус в цивільній системі, але ж от... Прийшлося нам перевезти його на медицинську. Грузовий, пасажирський, різниці немає. Переробляємо на військові рейки, його ставимо, як говорить. Анатолій Турицький каже, робить у майстерні все, що скажуть. Все, що хлопці скажуть, красим, наприклад, можу допомогти обдирати ту машину, готувати до покраски. Треба сварка, значить, Віталій дає задачу, варим, чистим і так далі. Ну, все, що треба. Віталій Ординський розповідає, цього буса переобладнували швидко, бо строки були стислі. Остання ця машина, що ми переробили, просто нам сказали, що треба було вчора, ми її переробили за день. Ну, прийшла пуста, не було всередині нічого. Порожню машину, розповідає, обладнали сидіннями для військових медиків та двома підвісними ношами для поранених, які на міцність випробовує Анатолій Турицький. Каже, ноші витримають навіть дуже огрядну людину. Віталій Ординський каже, таку конструкцію вигадав їхній колега, також славочанин В'ячеслав Соколовський, який наразі на фронті. У нас тут вже з початку війни, оцей повноштамної, з лютого місяця, по-моєму, це вже... По-моєму, сьомий чи восьмий бус перероблений. Привозять до нас, і ми переробляємо під медичний евакуатор. Машини в Славуту на переобладнання приганяють із України, із Європи нетішинські волонтери. За словами Віталія Ординського, в майстерні працюють десяток волонтерів почергово, коли мають час. Прийшов бус, і хлопці приходять, той до обіду, той після обіду. Анатолій Казіміров, який допомагає матеріалами та особисто переганяє автівки, в тім числі й на передову, розповідає, від початку активної фази війни переобладнали більше десятка машин. І не всі вони приходили порожніми. З деякими, каже, доводилося довго возитися. Зараз практично, якщо віддається ця машина, то ну, майже кожна машина має прямий зв'язок. Тобто хлопці або щось питають, або ми питаємо, як вони, ну, відгуки їхні, дещо поправляється потім. За його словами, думка переробляти автівки спала місцевим з клубу «Швендя», який почали першими волонтерити в такій справі в 2014-му. Тоді ми в Чугуєві за 4 дні переробили 8 МТЛВ. Готувалися до цього, звичайно, але в цей раз трошки, мабуть, важче, тому що якщо в 2014 році це були 8 однотипних машин, а зараз практично кожна машина, вона різна. Це є і там і Форди, і спринтери, і Фіати, і, ну, тобто приходиться хлопцям підлаштовуватися під кожну машину. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 82 шкільних автобуси з Хмельниччини були вилучені для потреб військових та евакуації населення. Про це розповіла директорка Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дар'я Басюк. За її словами, до початку війни автобусний парк закладів освіти Хмельницької області нараховував понад 460 транспортних засобів. Наразі ведеться робота в декількох напрямках. Ну, по-перше, прибиваються автобуси за рахунок територіальних громад. Є декілька територіальних громад, які це зробили. Є позитивний досвід, коли укладаються угоди з місцевими перевізниками, наприклад, це місто Нетішин, місто Хмельницький, де є домовленості, видільні кошти з міського бюджету, і вони оплачують послуги перевезень. У нас зарезервовані кошти з обласного бюджету на придбання автобусів, якщо з'явиться вже відповідна законодавча база, тому що зараз заборонено придбання, то ми також будемо намагатися знайти такі ресурси. Ми реально відчуваємо потребу в шкільних автобусах, але достатнього ресурсу для вирішення цієї проблеми, на жаль, немає.
9 3D-проекцій зруйнованих будівель виготовлять та встановлять у середмісті Хмельницького. Про це розповів головний архітектор Хмельницького Максим Дружинін. За його словами, 3 з них у процесі виготовлення, 6 – на стадії розробки їхнього проекту. Хмельницький краєзнавець-екскурсовод Ігор Байдак розповідає, що все життя цікавиться і переймається долею історичних будівель обласного центру. Я не просто цікавлюся, я кожен день ще любуюсь тим, що є, торкаюсь до того, що є, а з другої сторони сумую те, що зникає. І знищується. На сьогодні, як на мене, кожна будівля того дожовтневого революційного перевороту, вона є шедевр. За словами Ігоря Байдака, він планує написати книгу, присвячену знищеним будівлям Проскурова. Та книга, вона буде називатися, як Бог дасть мені життя і здоров'я, місто, якого немає. Ось якраз все те, що ми вже втратили, на жаль, хоча б повернути на сторінках цієї книги. Головний архітектор Хмельницького Максим Дружинін каже, в обласному центрі, аби відновити частину втрачених історичних будівель, встановлять їх 3D-проекції. Розповідає, як вони виглядатимуть. І вони на двох ножках, десь А першого, А другого формату, розмір. Є табличка, да, з акрилу прозорого, на ньому векторнім форматі, тобто з полілінії нанесено зображення, да, контур і історія на українській і на англійській мові. Тобто ви підходите до таблички, таким чином стаєте в тому місці, щоб табличка проєктувала, як би то кажучи, на ту місцевість, там, де колись стояла старовинна будівля. 3 з 9 3D-табличок зруйнованих будівель у процесі виготовлення. Ще розробляємо 3, ще буде 3. Тобто загалом поки що в проєкті 9 таких проєкцій, які мають бути по місту. За кошти безпосередньо інвесторів, які просто благодійним чином зроблять ті таблички. Думаю, що до кінця цього року точно встановимо. Які саме зруйновані будівлі відтворюватимуть 6 3D-проєкцій, котрі зараз на стадії розробки, головний архітектор Хмельницького не каже. Розповідає, що оприлюднять дані про них після їхньої презентації на виконкомі. Зараз є інформація про 3 з 9 3D-табличок. Одну з них встановлять на вулиці Староміській. Вона візуально відтворюватиме будівлю костелу Святої Анни, де зараз розташована перша школа. Перший костьол дерев'яний на цьому місці побудували 1716-й. 1808 рік побудували мурований, але маленький. Але вже в 1905-1908 побудували отой грандіозний. Барокова споруда з великими вежами, досить гарно облаштована, збереглися фотографії цього костьолу. От. На жаль, він не зберігся. Вирішили розібрати для того, щоб побудувати щось інше в нашому місті. Почалися ці розборки, частину розібрали, а в 1937-38 році взагалі вирішили його підірвати. На місці, де зараз ангел скорботи, раніше стояв будинок Берлінта. Він був збудований у 1912 році на замовлення місцевого міщанина Бейріша Берлінта. Друга 3D-проекція відтворюватиме його. В 1930-х роках в цьому будинку розмістилися відділи і управління НКВС. 8 липня, всі ми знаємо, 1941 року Проскурів був захоплений німецькими військами. І не встигали вони вивозити свої архіви. І, звичайно, щоб не залишилися ті архіви, будинок спочатку підпалили, а потім підірвали. Третю 3D-табличку встановлять на привокзальній площі. Вона проєктуватиме колишню будівлю залізничного вокзалу, збудовану у 1872 році. Спеціально для того був нанятий архітектор Іван Вішневський, для того, щоб він розробив проєкт. Він був такого неоготичного стилю. Цей вокзал на той час, 1870-ті роки, став центром, ну, можна сказати, не тільки транспортного сполучення, але й такого навіть і культурного життя. На жаль, він, так само, як і будинок Берлінда, був знищений в 1941 році радянськими військами, які відступали. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.